Ці рогалики готуються з дуже простих інгредієнтів. Навіть на другий день вони виходять дуже ніжні, смачні та ароматні. А тепер покажу, як їх приготувати. Усі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Кисломолочний сир обираємо нежирний і не водянистий, у мене 9%. Додаємо вершкове масло та цукор. Все добре перемішуємо лопаткою. Далі перебиваємо масу блендером до однорідності. Якщо ви не маєте блендера, то вам потрібно перетерти кисломолочний сир через сито та ретельно перемішати міксером або вінчиком, щоб отримати ось таку ніжну, гладку текстуру. Тепер приготуємо тісто. За рецептом нам знадобиться 240-250 г борошна. Спочатку беремо 220 г борошна і об'єднуємо з харчовою содою. Додаємо сухі інгредієнти до сирної маси. Перемішуємо суміш лопаткою до об'єднання. Після цього переходимо до замісу тіста руками. Тут дуже важливо не переборщити з борошном, щоб тісто залишалося ніжним і не забитим. Якщо тісто трохи прилипає до рук, додаємо борошно потрохи, але не перевищуємо загальну кількість борошна за рецептом. Наше тісто має вийти м'яке, ніжне та еластичне. Подивіться на його ніжну структуру. Готове тісто накриваю харчовою плівкою в контакт та відложую в холодильник на 30 хвилин, щоб воно відпочило. Поки тісто відпочиває, підготуємо суміш для змащування рогаликів. Беремо одне яйце, трішки молока, перемішуємо все до однорідності. Для начинки я буду використовувати сублімовану малину. Вона додає яскравий смак та аромат. Та пелюстки мигдалю для смаку та користі. А ви можете обирати начинку на свій смак. Це може бути цукор, кориця або інші сублімовані ягоди. Наше тісто відпочило, дістаємо його з холодильника і ділимо його на дві рівні частини. Одну частину відкладаємо в сторону, а з другою починаємо працювати. Розминаємо тісто руками в круглу форму. Розкачуємо його до товщини близько 2-3 мм. Далі беру форму діаметром 28 см і обрізаю по контуру. Зайве тісто відложую. Ділю тісто на 16 рівних частин. Мені дуже подобаються маленькі рогалики, але ви можете робити їх будь-яким розміром. Все одно вийде дуже смачно. Тепер додаємо начинку. Посипаю тісто невеликою кількістю цукру, центр залишаю чистим. Також сублімованою малиною. Вона додасть приємну кислинку та аромат. Центр змащую невеликою кількістю води. Тепер формуємо рогалик. Скручую тісто делікатно, не затягуючи. Важливо залишити трохи простору, щоб під час випікання тісто могло гарно підрости. Де край був змащений водою, трохи притискаю, щоб рогалик тримав форму. Готові рогалики викладаю на деко, застелене пергаментом. Важливо залишити між ними невелику відстань, щоб під час випікання вони мали місце підрости і не злиплись. Тепер делікатно змащую наші рогалики яєчною сумішю з молоком, щоб зверху утворилась гарна рум'яна скоринка. Зверху посипаю мигдалем. Випікаю рогалики при температурі 180 градусів, верх-низ без конвекції, 15-20 хвилин до рум'яності. Після випікання рогалики посипаю сублімованою малиною. Подивіться, які після випікання красиві вийшли у нас рогалики. Рум'яні, ніжні, ароматні. Вони просто тануть в роті. Обов'язково спробуйте приготувати. І напишіть у коментарях, з якого міста чи країни ви мене дивитесь. Мені буде дуже приємно.